Історичний момент. Підняття прапора МАГАТЕ перед адміністративною будівлею ЧАЕС у присутності генерального директора агентства Рафаеля Гроссі. Це вже вшосте очільник МАГАТЕ приїжджає до України після початку повномасштабного вторгнення та вдруге на ЧАЕС. 18 грудня Рафаель Гроссі та делегація з найвищого керівництва агентства відвідали промисловий майданчик станції. Мета їх візиту – відкриття постійного представництва МАГАТЕ на ЧАЕС. Окупація спричинила важкі наслідки. Наслідки, на які ми миттєво відреагували створенням плану дій з надання допомоги, який вступив у дію у квітні минулого року. Звісно, я усвідомлюю, що лишається ще багато викликів, але підприємство знову в строю. Це дуже важливе досягнення, і я хотів би вас із цим привітати. І це менш ніж за рік після виходу російських військ наприкінці березня. Перед приїздом в Україну Рафаель Гроссі заявив, що відкриття постійних представництв на українських АЕС – це важливий крок в діяльності МАГАТЕ для надання допомоги Україні. Наші експерти з ядерної безпеки та захищеності будуть відстежувати ситуацію на атомних станціях, проводити оцінку потреб в обладнанні та інших потреб, надавати технічну підтримку та рекомендації, а також повідомляти у штаб-квартиру МАГАТЕ результати такої роботи. Історія співпраці МАГАТЕ та України почалася з першого ж дня створення агентства у 1957 році. Тоді Україна підписала договір у складі колишнього СРСР. Найбільшої інтенсивності співпраця між МАГАТЕ та Україною набула в результаті Чорнобильської катастрофи 1986 року. Тоді МАГАТЕ виступило майданчиком для міжнародної співпраці з ліквідації жахливих наслідків катастрофи. Інші держави-члени агентства надали підтримку Радянському Союзу у сфері відновлення навколишнього середовища, виведення АЕС з експлуатації та поводження з радіоактивними відходами, щоб підвищити рівень безпеки на станції. Тодішній очільник МАГАТЕ Ганс Блікс неодноразово відвідував поставарійний майданчик станції, і саме агентство виступило міжнародним розслідувачем причин катастрофи. Результати розслідування увійшли в знаменитий звіт INSAC – спеціальний документ, складений міжнародною консультативною групою з ядерної безпеки. Повномасштабне військове вторгнення Росії у лютому 2022 року та незаконне захоплення Чорнобильської та Запорізької АЕС знову неабияк посилило увагу до роботи МАГАТЕ в Україні. This time I have two. Цього разу мій візит має дві основні цілі, одна з яких досягнута, а над іншою ще ведеться робота. Перша – це те, що ми відкрили постійні представництва на кожній атомній електростанції України. Цього тижня я був на Чорнобильській, Рівненській та Південноукраїнській АЕС. Також ми відкриваємо постійні представництва на інших атомних станціях, що й було вимогою України. Не дивлячись на те, що ці атомні станції знаходяться на території підконтрольній Україні, вони не застраховані від виникнення інцидентів. Насправді, такі інциденти вже були. Це і блекаут, і втрата зовнішнього енергопостачання. Тобто, вони вже насправді були в аварійних ситуаціях. Інша ціль – це створення безпекової зони навколо Запорізької АЕС. Як ви знаєте, на цій АЕС ми маємо своїх людей. Там також є представництво. Я особисто там був під час візиту минулого вересня. Я працюю з Росією та з Україною над створенням безпекової зони, щоб виключити Запорізьку АЕС з будь-яких воєнних дій. У нас є у цьому деякий прогрес, однак ще не досягнуто остаточних домовленостей, і наразі це є одним з моїх завдань. Створення постійного представництва МАГАТЕ на ЧАЕС є довгоочікуваним кроком. Зокрема, це представництво буде сприяти виконанню таких функцій. Моніторинг реальної ситуації на майданчику завдяки постійній фізичній присутності експертів МАГАТЕ. Визначення пріоритетних потреб та напрямків надання допомоги у майбутньому, включаючи поставку обладнання для забезпечення ядерної безпеки та захищеності. Надання технічних рекомендацій персоналу ЧАЕС. Надання регулярних звітів у МАГАТЕ та ДРУ щодо стану виконання вищезгаданих функцій.
Головною подією візиту МАГАТЕ на майданчик стала нарада делегації із виконуючим обов'язки генерального директора ЧАЕС Валерієм Сейдою. Він провів презентацію, у якій підбив підсумки роботи персоналу з моменту минулого візиту пана Гроссі, який відбувся 26 квітня 2022 року. Станом на сьогодні на ЧАЕС постійно перебувають два офіцери МАГАТЕ. У своїй роботі вони тісно спілкуються з керівництвом станції, начальниками змін та з регулярними візитами навідуються на усі ключові об'єкти на майданчику ЧАЕС.